буде приймати досить такі доленосне, досить такі, ну не знаю, я, може хтось каже, якісь непопулярні, хоча я так не вважаю. Не вважаю, але напевно ми маємо бути одні з перших, які там підійдуть до цього питання досить таки серйозно в Україні. Так, Любис дав свій поштовх і показав, як власне треба чинити з монументами радянської комуністичної слави, але ми маємо до того теж підійти і показати теж всій Україні, що ну, десь треба, напевно, така моя суб'єктивна думка, може я вже задаю такий тон, але десь хоча розумію, що більшість тут вже в тих дописах в соцмережах цей тон ще більше додавали. Тому дякую, що ви долучилися. Дійсно, ті люди, пан Михайло, він був теж співініціатором цього процесу, пан Олег Дьорка теж був співініціатором цього процесу. Тут, власне, ті люди, яким не байдуже, що буде у нас. Церква теж неодноразово оголошувала свою позицію. Я вже не говорю про представників УПА, організації УПА, які і інших таких національних проукраїнських сил висловлювали свою позицію з приводу цього. Відразу скажу, що ми, як відкрите демократичне місто, громада тепер не приймаємо будь-які рішення отак зразу і все на повал. Безумовно, що відбувалися громадські обговорення, були консультації з громадськістю, був період часу, протягом якого можна було направляти пропозиції сюди до міської ради щодо того, яке саме бачення в представників громади щодо щодо території, яка зараз є територією монументу слави, комуністичної слави, так званий Вічний Вогонь. І ми зараз оголосимо те, що було запропоновано мешканцями. Тут ми собі обговоримо на цій зустрічі. Я думаю, що ми визначимо, кого ми ще маємо долучити до цього процесу. Моя думка така, щоб ми не затягували в часі, що якщо ми будемо дійсно приймати рішення, я впевнений, що ми будемо приймати рішення щодо подальшого демонтажу і облаштування даної території, щоб ми це рішення якомога швидше прийняли, щоб вже на наступний бюджетний рік ми могли закласти певну суму фінансування для облаштування цієї території. Якщо ми хочемо це зробити на наступний рік, значить ми маємо завершити, напевно, з тими обговореннями до місяця часу. Окей, тоді гаразд. Давайте, напевно, дійсно я розпочну з того. Я розкажу, які до нас пропозиції надійшли. Потім кожен з нас висловиться собі з баченнями. І далі ми вже в робочому режимі визначимо, що ми будемо робити. Пане Зіновій, дайте, будь ласка, мені роздруківки, так? Тобто, і це так. Ну, ви всі могли слідкувати, до нас і зверталося Генеральне консульство Росії в місті Львові, що свідчить про правильність наших вчинків і нашого шляху, в якому вони нас застерігали цього ніякому випадку не робити. А з приводу пропозицій, це безумовно, що в Фейсбуці, скажімо, під нашими постами ми могли спостерігати і як активну позицію противників, так, і людей, які підтримували, але, відверто кажучи, з тих пропозицій, які надійшли на сайт Дрогобицької міської ради, немає жодної пропозиції, згідно якої було написано залишити так, як є. Тобто, однозначно є пропозиції, їх фактично є більша кількість, які говорять про те, що вічний вогонь, так званий, та це місце, воно може залишатися місцем, де буде облаштована певна територія пам'яті людей, які загинули в Другій світовій війні. Тобто повинні бути правильно акценти розставлені. Акценти повинні бути розставлені таким чином, що це невелика вітчизняна війна, а Друга світова війна, не 41-45, а 39-45,
не, не слава Отечеству, а ніколи знову, не радянська зірка чи комуністичний символ, а червоний мак, не, не лише воїни радянської армії, там, чи, а і воїни УПА, воїни всі, які, брали, які боронили землю, боронили землю, а не відстоювали якісь режими. Тому це, якщо так десь коротко, напевно, дійсно перейдемо вже до того, хтось скаже свої думки, свої висловлювання. Десь правильно, ви так очі сидите тут поруч, то, напевно, ми з вас ми розпочали. Дякую, Ісусе Христе, за можливість, що дорогі присутні. Пане Андрій, вже озвучуємо, для чого ми зібралися. Ну, дуже добре, що ви зараз сказали, що там пізніше мало би бути, бо ми, розмовляючи, є дуже важливо, щоб знати, що на тому місці буде, правда? Щоб не було так, що ми це забрали, а там знову, ну, це нікому не образило, а зараз у нас є люди, які би захотіли там. Місце таке досить непогане, правда? Є якийсь бар, якийсь ще щось. Це є дуже важливо, щоб ми зразу знали. І ви озвучили на правду Друга світова війна, чи там якийсь ще музей тоталітарного режиму під відкритим небом, чи ще щось, де всі ви були учасники і січові стрільці згадати, і всі. І по сьогоднішньому, бо люди гинуть, це, я думаю, це правильна думка. Що до нас церкви, напевно, ви хочете почути, як поступити з цим, що там зараз є, правда? Там кажуть, я не знаю, наскільки правда, чи там є захоронені люди, чи не є захоронені. Це теж треба вивчати. Я думаю, і церква думає, що ми не повинні зараз з цього робити якісь акції, глумлення над тими, хто там є зараз захоронені. Вони вже є перед Богом. І ми не повинні робити з цього хто зна чого, бо не раз я чув різні думки, а то треба з ними так зробити, забрати, так. Ну, я думаю, треба створити групу, яка би була ексгумація, щоб це було, знаєте, комісія, щоб це було якось цивілізаційно, правда? Щоб це не відбувалося як будь, але є комісія, це зробили ексгумацію, викопали її, якщо там є ці останки. З християнського погляду є завжди, я думаю, там є ці люди, можливо, там і українці є. Правда? Ми не знаємо, хто там є. Ми знаємо, що по різні боки барикад наш народ воював, бо різні історичні обставини так тоді складалося. Тому треба ця група, яка була, інформацію відповідно зробити. Пізніше є цвинтар. Що це є цвинтар? Цвинтар – це є освячене місце для вічного спокою тих, хто переставився до Господа. Напевно, над ними ніхто не молився, не запечатував гробу, не чинив похорон. Правда? Тому треба було би теж по-християнськи і по-людськи, а все решту ми віддаємо Богові. Хто там був, що чинив, як каже хтось за свої слова, або прославиться, або постидається. Це є наша думка церкви, що треба би було так зробити, і щоб ніхто на цьому не робив ніяких показове те, що російське посольство чи консульство пише, це, ну, вони такі є, вони будуть писати ще довго, правда? Але це є ми, якщо ми зробимо групу, ексгумацію, знайдемо, вичислять, що там є, пізніше знайдемо відповідне місце, чи це буде військовий цвинтар, чи це так, де визначиться, але похоронити ми не мусимо робити таких
почесті, як ми тут робили, де перезахоронення наших, правда? Що ми це були, але все рівно по-християнськи треба вчинити молитву, треба похоронити, чи там десь навіть на деяколи скорботи, ну я не знаю, це моя думка, десь відвести якусь ділянку, щоб ми знали, що це є перезахоронення тих і тих людей. Ну, ми є за, щоб це зробити, але по-християнськи. От яке я наше, якщо якісь запитання, але ми б дуже просили, щоб була ця група, яка би це все, знаєте, щоб це не відбувалося часом. Бо це, що люди пишуть в мережах одні так часом, щоб ми це розумно пояснили, як ми будемо це робити. І все. Чи вони дякуємо вам? Наперше, дякую вам, були останні, хто дізнався про цю нараду, і дуже, дуже швидко приїхали сюди. Ну, це свідчить про те, що ця тема небайдужа. Це важливо. Десь висловимося ще кожен свою думку, але скажу відразу просто попередньо з приводу. Ми можемо зараз навіть розглянути варіант включення представників комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля», який займається пошуковими роботами, випадку таких виявлення. Це те, чим вони займаються, і вони знають, як це буде. Так, по-перше, так. Вони знають, як це робиться, юридично, як це оформляється. У нас претензій потім не буде. Так, розумієте. Дякую, Андрій. Важно, так, кожен собі висловиться. Так, звичайно, хорошо, щоб було там дещо цікаво знати про це поховання. А може про Тараса? Ми зараз скажемо. Давайте про честь. Був очевидцем. Зараз ми дамо. Зараз ми дамо. Давайте по колу, бо так, щоб не робили гармоїдо все. Пане Михайло, я би просив вас до слова. Ну, ми в Дрогобицькому районі такий захід вже проводили. Ми летні перезахоронювали із центральної садиби біля народного дому. Була могила, був чоловік, який брати були хвилини, які я зараз знаю. І процедура є наступна. В першу чергу я вже скаюся. Оце захоронення вічного вогню, воно є в державному реєстрі. Воно має пам'ятку державного значення. Місцевого значення. Ну, мені сказали власні адміністрації, що для того, щоб наприклад, якісь кроки, бо ми коли робили летні, то ми зверталися, брали дозвіл у Києві. Воно не було пам'яткою там це захоронення, і це було простіше. Тому сьогодні треба буде в першу чергу його зняти з пам'ятки, бо по-іншому це буде неможливо жодних кроків робити. І на мою думку, це буде дуже складно в сьогоднішній часі, дуже складно, бо Хирів, я маю два рішення. Хирів і Хирівська рада і Добромирська це робили ще в 16-му році. І їм на сьогоднішній день, коли вони зараз звертаються за дозволом, ви знаєте, що змінився керівник Інституту пам'яті, і їм дозвол в Канзиві, комісія підбав. Тому, на мою думку, якщо ми хочемо цей процес розпочати, треба його робити два етапи. В першу чергу треба звертатися, я вам дам проєкт рішення, як звертатися Хирівська і Старосамбірська районні ради, то є напрацьований проєкт, є комісія створена. Комісія звертає, нормальне напрацювання від громадськості, звертаємося до сесії. Сесія приймає рішення, зобов'язує виконком звернутися в обласну адміністрацію, департаменту архітектури і архітектурної спадщини, отримати всі погоджені ці документи. Голова обласної адміністрації на підставі рішення звертається в Київ. Отримуємо у Києві документи, аж ми можемо тоді приступити до якихось конкретних кроків, в іншому випадку це буде кримінальне переслідування. Тому в мене є пропозиція до наступного. Ми цей процес запускаємо сесію, але там є зірка, яка підпадає під декомунізацію. Нам потрібно, в першу чергу, забрати, декомунізувати це місце. А паралельно комісія обласної державної адміністрації і Київ мають надати погодження на ексгумацію, бо без дозволу з Київського ми не будемо мати права нічого зупинити, його перше зняти і так далі. Тому в мене є пропозиція тут причина. Ми маємо розбити нашу комісію і рішення сесії в два етапи. Перше, в зв'язку з тим, візьміть номер рішення Верховної Ради, що цей пам'ятник є, підпадає під процес декомунізації, ми маємо взяти з довідку з ДАІ. На тому місці дуже багато було різного роду аварій. І це оце, власне, той крапчий, його там на зірка, вона заважає, обмежує видимість з однієї з іншої
сторони, ми можемо на це спиратися і відом довідку взяти, і процес декомунізації. Так що чому треба це зробити? Я думаю, що на це не буде потрібно дозволу Києва, тому що процес декомунізації закону України є. А зі прийшов до відповідь на ньому? Так, от така, що краплюш. Але що ми також пам'ятку? Ні, це сам пам'ятник є. Сам пам'ятник є пам'ятник архітектури місцевого значення. Так, так, так. Але дивіться, от ви говорите про ексгумацію. За зіркою. Зі зіркою. Верховна Рада прийняла закон про декомунізацію. Зірка попадає під закон. Теоретично, згідно закону, ми могли би просто демонтувати зірку і залишати. Тобто, все. Тому що згідно закону це пам'ятка якоїсь там спадщини. Пам'ятка архітектури місцевого значення. А закон дозволяє зносити декомунізацію. Тобто є два закони. Так, але ні, закон про декомунізацію дозволяє демонтувати символи Радянського Союзу. А в тому числі пам'ятник. Так, двояка. Ні, дивіться, дивіться, просто як. Якщо там є зірка, а є там ота жінка, жінку не чіпаємо, забираємо зірку і виконуємо декомунізацію. Чому я маю це питання? Ну, бо значно, той демонтаж буде доручено десь там, напевно, комунальне наше підприємство. Щоб ті дії комунального підприємства були законні. Власне, ми це для нас тут і зібралися. Що ми діяли в межах закону про декомунізацію, але порушили закон про охорону пам'ятки. Дивіться, але чи питання, бо пан Михайло тут вже неодноразово говорить, вживає слово «ексгумація». Тобто ексгумація застосовується в тому випадку, якщо є офіційно поховання. Чи десь є документ, який свідчить про те, що це є місце поховання? У нас є такий документ в культурі? Ні, немає. Ні, я попрошу. Немає. Це не є місце поховання. Ми не можемо зараз починати процес ексгумації, тому що це не є цвинтар. Так. Дивіться, ми, я кажу, лише скажу, ми розпочинаємо процес, так як розпочинав в Юрбі, розумієш? Ну, так правильно. А в процесі, якщо ми щось виявляємо, тоді ми маємо роботу до першого. Але все рівно, щоб ми перейшли до етапу, де стоїть жінка, ми маємо зняти це з пам'ятки, яке є пам'яткою місцевого значення, Київ має на це погоджуватися. Тобто значно. Тому в мене є пропозиція. Я дам вам два рішення, які робила ті дві ради. Візьміть, будь ласка. Звертаємося від нашої комісії, виходимо на сесію з тими пропозиціями, де зверталася і Станиця УПА, і громада Дрогобич. Виходимо на сесію. Сесія приймає рішення, зобов'язує виконком провести декомунізацію і звернутися в обласну адміністрацію щодо зняття пам'ятки з реєстру. І робимо наступні кроки. Розпочинаємо процес декомунізації, а також в процесі воно буде виявлятися. Якщо нічого не буде виявлено, не будемо ексгумацію робити. Буде щось виявлено. Але я ж тоді виїжджав з Святослава, з Шереметлиного міста, ми вже довго глядали. І його позиція такою аналогічною, що це рішення має бути, Київ має бути, вони мають, департамент має бути. А то, що Роман, ти кажеш, ти правильно кажеш, що ми напевно юридичні висновки, і юристи, дадуть тобі юридичні висновки, що воно припадає під процес декомунізації, і ми можемо до тої зірки вже виступати буквально після висновку, що це декомунізація. Що ми виконуючи закон про декомунізацію, ми порушуємо закон про охорону пам'яті. Дивіться. Дуже просто звернутися в Інститут національної пам'яті, чи то є, бо ми зверталися до В'ятровича і по Летній, керівником інституту, ми зверталися, що можливо він надав висновок, і я вам більше скажу, теж був супротив, хоча дочка оцих молодяків живе сьогодні в Летній, я з нею зустрічався, вона дала добро, пішли на сесію, рішення сесії дали згоду на зумацію і перезахоронення, запустили процес, отримали В'ятровича погодження. Коли почали роботи, вона, не знаю, хто десь зустрічався, я думаю, що не було зустрічено. Вона знала категорично проти. То коли ми приїхали люди, Копіадолі тим займалися, то прийшли пап'яни, аж поліцію питали, буде таким непорозуміло в селі, то я сподіваюся, що можу в місті бути. Тому ми маємо це згідно закону робити. Я рахую, що таким шляхом йшов Львів. Вони як зробили? Оту той пам'ятник на стрижці. Вони взяли відсікли одного від другого, то ні загрозу, вони його демонтували, а потім поетапно аналогічно треба тут діяти. Ну, бо ми зараз розпочнемо це демонтаж, не буде дозволу, буде збурення, буде поліція, буде кримінал і нічого не буде. Щоб ми не забороли справу.
Все вірно. Тому ми, власне, тут і зібрались для того, щоб ви всі поетапно моменти прорахувати. Рішення Старосамбірської, Київської міської ради і Добромільської, це гарне рішення. Вони, правда, стосуються, насправді, братських могил. У нас трошки найскладніше, тому що ті братські могили не були ні пам'ятками архітектури місцевого значення. Вони були, і плюс тут йшла мова дійсно про ексгумацію. Тут ми точно не йдемо шляхом ексгумації, але однозначно дійсно те, що сам пан Михайлов сказав, що ми маємо підкріпитися різними документами. Такими, як, знову ж таки, ми розуміємо, що ми не тим керуємося, тому що воно становить небезпеку дорожньому руху. Не в першу чергу. Але один з додаткових аргументів. Бо якщо ми хочемо в кінцевому результаті дійсно провести демонтаж, ми маємо максимально підготувати документи. Його просто-напросто, коли будемо демонтаж, не скільки, його родина парканом так робив Львів, його родити його поетапно робити, щоб не мішало, не було так би глумлення. Ну, але то треба робити таким шляхом поетапним, бо ви ж розумієте, що воно призведе до збурення. І тоді, якщо не буде збурення, ми нічого не зробимо. Була Олексія, може зупинитися. Довго йдуть розбиратися. Так, ну а коли робити просто вже процедури. Ми маємо зробити фотографії і звернутися, наприклад, до юридичного відділу. Ми маємо висновити. Хай чи вони зараз додатково. Зараз то є ці всі моменти фіксуємо. Потім дамо доручення юриста працювати правильний юридичний правовий алгоритм того всього з урахуванням того, що ми сказали. Вернуся до все ж таки первинного питання. Ну, те, що ви задали, всі знають, робочі. Що ви там бачите? Я? Так. Ну я підтримую позицію, яку ви озвучили. Ну, на мою думку, є такою. До сих пір, поки в Україні всі, хто боровся за Україну, не будуть ходити до одного пам'ятника, але ніколи не будуть розуміти. Ніколи. Гарний фраз. Тому я ж не кажу, що. Це має бути пам'ятник один. Може бути, наприклад, дати доручення архітекторам, кістела чи що, але кожна організація чи кожні люди, які ідеологічно мають різні погляди, але має бути стела для кожного. То, наприклад, ти собі зробив пам'ятка, наприклад, чи якась там стела боям УПА, другим січнем 30-м, третє може бути іншим воїнам АТО. Щоб ті люди, які приходять, наприклад, до одного пам'ятника, не нехай своїм квіти, але це буде одиніс. Я також категорично проти, щоб воно було віддано в оренду, чи якесь там будівництво, чи це категорично. Може бути звичайний парк зробити, сквер там, чи якось там, якщо навіть не буде змоги ресурсу там збудувати якийсь там меморіал, бо я не знаю, що там великі кошти на демонтаж, то все. Ну я там їжджав, по-перше, ті всі, що бетонні огорожі, то їх всі монтувати, бо там не може бути. Що огорожі є від людей, бо то все забрати, прибрати, треба бетон це все зняти, плиткою закласти. Ну, я рахую, що там можна було взяти собі за прототип секретний без кінцю. Що він, наприклад, якщо буде гроші, ну, я вам скажу, там треба було декілька мільйонів гривень, щоб збудувати якийсь гарний меморіал. Це може бути в майбутньому. Але розбити сквер в майбутньому застопити через рішення сесії, що там буде місце для всіх, хто боровся за Україну, це однозначно треба і рішення сесії, щоб вся громада знала, що там більше нічого бути не може, лише таке. І все, і на наступний рік закласти гроші на демонтаж, а через рік можливо розробити проєкт, а ще через рік встановити якісь нормальні. А мою думку, то пане директор, може, якщо ви каже пан Михайло, гарна думка, він може показати, я розумію, це коштовно, але показати встановлення країни, починаючи від княжої можна стела, і княжа Дуба. І козацтво, і чоловістві, я не знаю, це моя. Це супер, ну я пошу кажу, це супер. Якісь символи цього часу і по сьогоднішній день. До речі, ми можемо з вами лише приймемо рішення сесії, вже оголосити конкурс на архітектурне рішення, що там. Ми окреслимо, що там може бути, а може бути меморіал для всіх. А нехай архітектори подають пропозицію, дай якусь нам премію 20 тисяч 30 становиться. Це насправді так і робиться. Оголошується конкурсі, зрештою, навіть, до речі, той, хто її розробить, може і бути. Може буде обговорювати Сидоровичі серед людей, серед Робичан, що там буде. Це буде інше сприйняття. Які загинули, захищаючи Сидоровичі, і у Другій світовій війні,
і попередні. Ми ж навіть всіх і не знаємо, правда? Якась бедошка була поважним дрогочаном. Ми їх не знаємо так, правда? Добре, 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 пане Михайло, дякую. Давайте так, ну, дійсно, так як домовилися, для порядку. Я просто до слова, до повні пана Михайла, власне, про стену, про меморіал та інше, і є тут пан Тарас, який підтвердив про те, що ми споруджували пам'ятник виборцям за волю України, бо там скидали, якого є, власне, на тому ж самому перекресті. Але тоді ще було тисячоліття Першої Русі, і наші поважні гуківці просили, щоб меморіальний комплекс чи щось подібне, там Ушевського, там навіть той камінь закладали, що так само об'єднання добрих всіх інших, всіх, хто боронився, власне, за тут. А може бути там на тому? Дивіться, зараз ми говоримо, давайте так, пані Славі, давайте дотримуємо все ж таки порядку, бо дивіться, кожен, я би просив, щоб кожен дійсно висловив своє бачення, доцільно, недоцільно демонтаж, бачення з приводу того, як, що там має бути, ну і ну, такі поради, як нам правильно рухатися, яким чином від пана Михайла почули. Так? Добре, пане Романе, ваш. Ну, дозначно, що доцільно, але ще раз наголошую на тому, що цей кожен крок має бути згідно якогось документу. Тому що можна наламати дров і потім це ще назад розгрібати, і ніхто не схоче на себе брати відповідальність. Ну, тобто це має бути чітко в межах закону. І я думаю, що процедура однозначно, що виведення пам'ятки з місцевого значення з цієї пам'ятки, вона дуже довга, вона дуже складна. Навіть проведення якихось ремонтних робіт, це дуже довга процедура, але зважаючи на це, що це дійсно якісь такі об'єкти, які зараз не трошки не дуже підходить під нашу ситуацію, що думаю, що цей процес він буде швидший і він буде прискорений. Що стосується виконання робіт, то однозначно, що комунальні підприємства будуть до того долучатися. Хоча, якщо робити комплекс, треба буде робити проєкт. То, що архітектори нададуть пропозицію, чи це вони нададуть пропозицію, але об'єкт, думаю, буде великий. І замовлення самого проєкту буде більше 50 тисяч, це треба буде оголошувати тендер. Тендер, напевно, буде замовляти, не знаю, хто виконком чи департамент, ну, це теж треба врахувати. На це треба передбачати гроші на їх на виготовлення проєктної документації. І там не треба буде оголошувати на виконання самих робіт. Тобто це також треба визначити, хто за це буде відповідати. На балансі воно культури, цей об'єкт в кого на балансі. Культури? Культури, бо ні, не культури, воно просто є обліпові картки. Значить, культура має бути замовником на цих всіх робіт. Тому що в мене. Ну, треба розуміти, на балансі того перебуває, це зафіксує. Можна передати, що розуміти? Всі пам'ятники і пам'ятки. У нас немає на балансі ніяких пам'ятників, у нас тільки є документація. А всі пам'ятники на балансі чого перебувають? Департаменту міського господарства. І фактично, і ця територія теж може бути. Давайте ми це з'ясуємо. Ми це з'ясуємо. Це обов'язково на балансі, бо я інформацію не володію, що на департаменті. Можливо, це значить, департамент має бути замовником цих робіт і кошти мають передбачатися в бюджеті на департамент. Що ви бачите там? Ну, я думаю, що таку якусь історичний процес, це було дуже цікаво там висвітлити якісь архітектурних рішення, цілий етап історії. Так, було б цікаво. Я підтримую. Добре, дякую. Так от, підемо, перепрошую, пане Тарасакове, про це. Я там працював, я не пам'ятаю, в якому то році, чи в 65-му році, щось, коли не було то виробництво. Чи земляні роботи, то я робив, я тоді працював на екскаваторі. Я тут робив, там був просто такий, знаєте, хлам накиданий чакаючи. Як і дерево, люди то порозрили, потім мені сказали зробити площадку, я зробив площадку і принесли три пачки таких, як то посилки були, пачки такі, три пачки принесли. Сказали мені в купальні, я сказав, що там є, подивитися, не треба, тебе не потрібно. От я їм купував так сантиметрів три яких не положили пачки, а заводом ще не місце. До речі, так, в якому саме місце конкретно, пам'ятаєте? Пам'ятаю, при самому центру перед тою жінкою. Перед жінкою безпосередньо. Так. Але старші люди йшли там, казали, що там ніякого не було центру, то ним, а просто хай то таке було за
А що там зараз, асфальт перед нею чи ні? Бетон. Є там поза 10 похоронів. Ні, але є обстеження і є історична довідка одного з викладачів Білоруського історичного університету, який має описано, хто прізвище, в якому році загинули, воно перебилося двічі. Перші періоди там були роки загибелі. Власне, роки були після 45-го року. Пізніше вони роки були прибрані і просто прізвище залишили. І крапка. Ну, але то наступний етап. Ми маємо на сьогоднішній етап, що там вже є, то буде наступний момент, коли ви знаєте. Ну, дивіться, офіційно, юридично це так. Не є поховання. Так, це. Офіційно, юридично це не цвинтар. Тому... Але будемо шукати, якщо буде шукати, тоді буде закривати. Це не багато інформації, можливо, і є. Так, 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 там нічого не було, гладко було, а потім вони насипали тіло і ставили тіло плити. І на надпись, і що більше нічого не було. Але розумієте, там до 75-го року було одне, а після того було друге. Розумієте, до того було одні поховання, одні прізвища з датами, а зараз дати немає. Але це вже етап наступний. Давайте ми будемо рухатися. Добре. Пане Тарасе, ви за демонтаж. Так. Що ви там бачите? Поясню, щоб йому легше було. Ти як схоче? Ну там нічого такого немає, там нічого такого немає. Я вважаю, що можна зняти ту жвізду, бетонну можна зняти і там поставити пам'ятник, який ми хотіли поставити, пам'ятник Грицею, перебійність, на тому місці, де жвізда стоїть. Але ну, там казали, що це тоді не було, я не знаю. Просто пусла. Добре, демонтувати це однозначно, а там далі облаштувати територію таким чином, що це якесь пам'ятне місце було, так? Просто там був хлам, його шахтівщина, які дали. Ну, якщо Другович буде в змозі облаштувати там музей терору, то теж не буде вірушне реально, може бути одне, там може теж також бути. Бо якщо, наприклад, Другович стане один з перших і зрадництво інших міст Києва на округі, і будуть мати змогу щось там встановити, відремонтувати і таке місце зробити для того, щоб у нас маса туристів сьогоднішній, бо пам'ятки кожного не зробили. Територія трохи замала для музею терору. Львів облаштовує велику територію. Ну, а це він, то, ну, я не проти, але ми можемо два варіанти з пропозиції мати. Ні, я це все фіксую. Це теж є, бо це все має право на життя, однозначно. Враховуючи те, що було у нас одна катівня, друга, то скільки ми маємо це. Це також з варіантів. Якщо, наприклад, громаді не буде їх не буде влаштовувати облаштування скверу в пам'яті чи історичних історій України у владі хто бореться за Україну, то може два варіанти розглядати, хай люди визначаються. Що визначиться, то було гаразд. Добре. Пане Тарасе. Дякую. Я перепрошую за те, що ви запропонував зразу пана Тараса, щоб розповів, тому що він був очевидцем. Я хотів, щоб ви десь так, як кажу, зрозуміли ситуацію того, що там є. Тому що справді людина, а він вже трохи, даруйте, 91-й рік. Ну, чи що? Так. Так я буду говорити... Ти так говорити з молодшого, так? Це, так. Я тішуся за нього, що він такий ще боєць. Ми розглядали це питання на станиці Братського НУПА, і перші чітко заявили свою позицію про демонтаж. Тому що це, як кажуть, співзвучно з законом. І крім того, про те, щоб перенести це все. Тому що там справді, я так би займався, цікавився тою історією, не так там вже є якісь заховання. Але Бог з тим, я за той варіант проєкту, який ви запропонували. Це законний шлях, це правильно. Ми це погоджували на Братстві НУПА. І крім того, пані Галя, то, що ви сказали, я також погоджую від цієї команди. Тому що ми запропонували колись будувати пам'ятник, не ми, то ще ті політв'язні, репресовані, і з Братством НУПА, які справді були живі, ще на початку 90-х років хотіли будувати пам'ятник борцям за самостійну Україну. Хотілося будувати там навпроти того вічного вогню, але оскільки побудували цей пам'ятник Архангелу Гавриїлу, тому десь запропонували на Грушевську. Коли ми зараз це обговорили, запропонували такий варіант, щоб не робити там пам'ятники, там, а справді зійтися на одному потужному місці. І це місце може бути вулиця Санкт. Тобто, Грушевську ми зупиняємо, хоча там розроблявся варіант справді будівництва пам'ятника для всіх
борців за самостійність України, починаючи з княжої доби, закінчуючи до нинішніх днів. І в такому варіанті десь проект готується вже. Ним займається, є тут у нас архітектор, він поки що узагальнює ті всі моменти, він все підготував. Готувалися ці питання всі на розгляд. На жаль, не всі архітектори до того підключилися, тому десь даруйте. Але відповідні документи, тобто які вже перші для того, щоб робити кроки. Тому ми маємо, як кажуть, пропозицію, щоб зупинитися з тим будівництвом на вулиці Грушевського, об'єднати всі зусилля і творити справді нормальний комплекс на вулиці Саранській. З приводу музею терору, даруйте, я також нічого не маю проти, але ми маємо справді потужний комплекс, який, я вважаю, було доцільно продовжувати його робити, це вулиця Стрийська, колишня катівня Тюрма. Це наше проти, я розумію варіант. Тому отака наша пропозиція. Тобто, якщо я вас правильно розумію, десь якщо в принципі буде прийнято рішення про облаштування комплексу меморіального, пам'ятного, на власне там, де є зараз вічний вогонь для борців за самостійну Україну, то ваше бачення, що на Грушевському має бути? Тоді вже окремо вести розмову. Розмову. Тому що це дуже таке, дозвольте собі скажу, дуже цікаве питання, яке може також мати проблеми. Тому зараз давайте не будемо чекати. Там є свої, я кажу, погляди. Ми от власне, розуміючи, що є свої погляди, нюанси, то треба, ну, добре. Але ж зараз давайте не будемо, ми доглядаємося до одної позиції, тому що ми зараз і там пам'ятник, і там не нічого. Я вже не пропадився. Якщо не так, до тих тих, якими карти нас будили, то саме Грушевського України будемо. Взагалі не правильно. Да, залишається така і була. А так буде. Добре, так. Там ділянки підсвалювали. Де? На Грушевського підсвалювали. Там є місце, там є поставлені карти, там є хрест, там є ділянки. До речі, якщо дійсно цільове призначення ділянки під сквер, тоді в принципі воно і залишиться. Нічого не має того. Але давайте справу. Ми висловили свою позицію і дякую. Дякую, пане Тарасе. Пане Олеже, теж як співробітник. Насправді дуже добре, що врешті така зустріч відбувається в останні 30 років. Дуже круто. Раді бути тут. І, наприклад, я собі тут зголосував кілька думок. Найперше, це взагалі почну з деокомунізації, що взагалі на нашій громаді, мабуть, цей процес треба якимось чином все-таки організувати краще, тому що ми знаємо, що і поселах є дуже багато тих пам'ятників, які кожного року білять в окно, хтось попадає квіти і так далі, але вони повністю не відповідають, скажімо так, українському духові. Тому ви, пане Андрію, можливо, на нашу поцілу зустріч треба буде перенести вже зустріч тут декомунізаторство, скажімо так, і можна перенести. Ні, я вже аналіз, це фіксую, так. Де в нас є якісь такі місця, щоб нам просто не було соромно на ті місця. Стосовно самого цього пам'ятника, так, ми повністю підтримуємо ідею з його демонтажем, тобто обов'язково там треба щось зробити. Ідея єдиного пам'ятника, вона є слушна, доробить, дійсно треба, щоб такий один пам'ятник був. Особисто мене найбільше болить мистецькі рішення, тобто як він буде виглядати. Дуже хочеться, що коли ми вже дійдемо до питання, що обрати, щоб воно мало якусь цінність, щоб це не було таке... Конкурс, щоб це не було так. Тому важливо оголосити конкурс, бажано всеукраїнський, подумати про хороший гонорар для людей, які будуть брати участь. Мабуть, це теж дуже важливо. І коли вже там з'явиться цей пам'ятник, дуже важливо, щоб ця територія була живою. Тому що дуже часто є, що території при пам'ятників, вони, скажімо так, не дуже живі. Тому там треба точно зробити якийсь громадський простір. Тим більше всі території, там вже початок Франка, середина і так, там, мабуть, бракує такого громадського простору. І тут вже треба буде подумати, мабуть, з урбаністами, так? Як воно мало вигляти, пан Андрій вам казав тоді, теж, що ми в телефону говорили, якось в ту територію включити, бо одного пам'ятника буде мало. Чи можливо там зробити якісь дитячі майданчики? Я вважаю, чому б і ні. Воно може якось гарно, просто гарно задумати. Тут вже питання за тими людьми, які займаються плануванням території. І також є ідея, наприклад, коли вже буде напрацьовано кілька ідей, щоб провелися такі громадські консультації в громаді. Так, це теж можливо, тоді ми включимо громаду. Це не буде просто написати коментар під Фейсбуком чи ще щось, а це, наприклад, вже взяти участь в обговоренні.
Так, і не просто там, щоб прості люди, не тільки громадські організації чи якісь товариства могли впливати на те, що відбувається. Тому громадські консультації теж можна було провести, наприклад, там залучити громадську організацію, активна громада, у них є досвід проведення громадських консультацій, наприклад, по вулиці Шимона Лейкіна. Тобто це десь можна зробити. Як альтернативна ідея, ідея музею тоталітарного режиму, вона насправді дуже крута. Тому що в плані фінансовому вона б так багато мене коштувала, насправді. Тому що я собі можу уявити, та задні бетонна стіна, стільки треба потратити грошей, сили і енергії, щоб її демонтувати. Хтось, я не пам'ятаю, хтось старший домчан, для вас, що не пам'ятаєте, які будували. Там було стільки залито бетону, арматури і так далі. Так, машина розвивається. Що там можна з гармати лупити і буде дуже складно. Тому тут теж треба буде подумати, прийняти таке правильне рішення. Можливо, дійсно, це було б гарна туристична локація. Запустити хлопців, які малюють мури, вони ж там все розмалювали, наприклад. Оті пам'ятники з цього ОТГ збирати туди пам'ятники. Це було би туристично дуже крута штука. А от Бронесен. Бронесен на території, де зараз дитячі мальчики створили, було школи. Пам'ятники, як ти кажеш, замалювали тим вікном. Пиши чітко. Героям, які загинули за основою радянської влади з 39 по 48 рік. І той пам'ятник по сьогоднішній день збіліть. До сьогоднішнього дня. Він стоїть дитячий майданчик, батьки приходять з дітьми бавляться, ну, на пісочниці, і цей стоїть пам'ятник забрати його. Ну подивіться, ну, просто їх забудили. Я закався декілька раз, і там було багатьох самого саме стоїть. Діло, що білять не звичайно, а хтось білий. Їздять. Я був головою Радою Краї, то я знаю, що їздять. Тому, правильно, запишу провести документацію, зобов'язання. Ні, я вже зафіксував, на вас. От пролися, а ну, окей. Демонтувати це однозначно. Щодо того, як облаштувати в майбутньому цей простір, тобто, ну, висловили кілька думок, але десь наполягаєте на тому, щоб в тій частині ще додатково провести громадське обговорення. Ми фактично вже провели, ми використалися з цього інструменту громадських обговорень, пропозицій, але... Є вам конкретний інструмент, на них там програми сайтів, кілька варіантів, люди там смс-ками голосують і так далі. То ми визначаємо громаду, тому що, наприклад... Але ми думали для себе плюс-мінус визначити. Коли почнеться процес, я думаю, що дуже буде багато людей проти. І зараз основне завдання – включити тих людей, які будуть за. Тому що вони тоді будуть захисниками цього проєкту. Одразу, коли рішення... Наприклад, ти знаєш ситуацію, як було у Львові, то, наприклад, там активними учасниками демонтуру пам'ятника був наш Дорогобичанин, до речі, Антон Петрівський з організації «Майкосвітського майбутнього», він арбітратор, і Антон мені розказував про це все. Вони так само, вони зустрічали різні середовища, а точні середовища дуже важливо включити, тому що там той результат треба буде захищати, я можу. Ну, тобі погрожу дуже. Я більше скажу, Олег, коли цей процес буде запущено через сесію і буде оголошено конкурс, це буде автоматично обговорення Прохопича. Ну буде оголошений конкурс на те, як архітектори бачать облаштування там парк-меморіалу для всіх, правильно сказав Одесь, доби, від княжої доби до сьогоднішнього дня. І це вже процес буде обговорення. Ну, власне, там вже буде, всі будуть розуміти, що це буде на тому місці постане інші пам'ятники з іншим навантажем довищим. Чи це правильно? Гаразд. Пане Добре, Мариша, тут пан Олег дуже слушно, він скаже за цю стіну, можна я ще скажу думку свою. Він каже, там стіна, скільки там це все коштує і так далі. Це моя думка. Може би, направду, там би цей музей, де би ми могли звести ще багато чого ми можемо познаходити, що залишилось. Воно було би дешевше, де більше. А ми маємо на Грушевського там цей парк, і тоді була б локація, можливо, там би тоді цей пам'ятник, те, що ми хочемо. Це моя попросту думка. До речі, знаєте, магазин тетя Фрося розробить? Знаю. Коли там тетя Фрося останній раз був? Це років 40 тому. Я не знаю, що вона існувала, в принципі. Так само, як і це місце, це завжди буде вічним магазином. Молочний магазин на все життя. Спортивний магазин. Універмаг, як буде універмаг називати? Так само. Тому тут не погоджуюся, але два-три покоління. Так, іде як французький лень. Діти, всі бачили, що другий клас школи не називають Ленін. То все питання відносне є. Ленін Леніном, але традиція перебування всіх.
Тому я ще раз кажу, ми маємо виходити з двох позицій. Я ж не виконую, що може бути музей терору, або доба боротьби за Україну. Ми маємо два варіанти. До речі, за це пропонувати Дробичану. Нехай було все. А варіант, Б варіант. Якщо ви вирішили більше, А варіант. Пане Олеже, дуже слушна ідея, дійсно. Тобто, зараз ми десь будемо це все підсумовувати, ну, як вже всі скажуть. Але дійсно слушна ідея вибрати, ну, вже, можливо, не зараз, але з часом вибрати там 5-6 оптимальних варіантів, які ми готові, місто готове зреалізувати, так? І запропонувати мешканцям, безумовно. І в такий спосіб дати людям самим визначитися і зняти оцю соціальну напругу. Тобто самі ж мешканці приймають це рішення. Але те, що, наприклад, треба звертатися і повтежити, якщо є там постановка, яка зупинитися, в будь-якому випадку, безумовно. Пане Богдан, ваша думка. Ну, моя думка так само співпадає з того, що його треба демонтувати, але дійсно треба, щоб не ламати дорогу, якщо там є якісь захоронення, треба обов'язково це поступити по-нашому по-росіянськи. Тому що у нас є багато таких, які будуть супроти створити, і це буде проблема, і ми можна так загрузити, щоб можна довго не розрішатися. Що, я думаю, що ідея тієї, що запропонували, що там створити чи побудувати. Але я думаю, що це не кінцевий результат. Я думаю, що може просто людина щось запропонувати таке цікаве, що, скажімо, це буде враховувати і може з тим погодитися. І саме важливо, то дійсно оцю процедуру, то, що наше законодавство вимагає, ми повинні пройти, от, для того, щоб здовжити не було яких там ексцесів. Зробити це просто буде простіше. Так, це певний вже біжив, я знаю, що там нема захоронень, тому що я був десь більше 2 роки головою Ради ветеранів. І ми так цікавилися трошки, то практично, що там воно, що пан Тарас сказав, що там може щось є, то треба просто зробити по-християнськи, тоді воно буде простіше. Я за то, звичайно, що демонтувати, що зробити таке більш сучасне, тому що вже дуже устарілося. Ну, пан Тарас сказав, що там якісь такі, я так розумію, коробки якісь вам передавали, бандеролі, так? Так. Тобто не відомо, можуть бути кістки, можуть бути останні кістки, а може бути не відомо що. А може навіть обережно купати, може якась вибухівка, може таке. Так, тобто однозначно, тобто ми маємо ці моменти правильні. Але напевно про те, що там має бути, то так само варто послухати людей, що вони хочуть там бачити, дослухатися і на односторонньому порядку вийшло, що там має бути. Що скаже спеціаліст? Ні, фаховий спеціаліст. Пані Ганіна, ви хотіли так сказати, я пам'ятаю, будь ласка. Але дивіться, нам важливо, ну, ще крім того, що ви скажете свою думку, демонтувати, не демонтувати, що там повинно бути. Ще з точки зору, тобто це ми розуміємо, що це є пам'ятка архітектури місцевого значення, процес її зняття з реєстру, як він виглядає, що він, щоб ми його навіть, якщо так, то навіть сьогодні його змогли запустити. Прошу. Так, ну я не спеціалізно про культурне спадщину, у нас є трошки більше пам'ятаю, але на Васильна більше дотична до тієї справи. Але сьогодні я просто як підсумку того, тому що дійсно кожен висловив свою думку. Я підтримую власне ту всю процедуру, яку висловлено, буду її повторювати, бо там дослідно все скажено зі всіма підтвердженнями, що звичайно демонтувати треба, але відповідно до прийнятої процедури законності, яка є визначена нашими законами. Ця пам'ятка є пам'ятка місцевого значення, захоронена номером 167, де захоронено, як там пишуть, 130 радянських воїнів, які захищали Другобич від, які захищали, тобто визволяли. Є документи, які підтверджують, що там захоронено 130 воїнів? Так пише в обліковій таксі. Тоді близько перевірили. Чекали, тут боїв таких не було. Так, тому це є продовження. То наступний етап буде. Так, вони там описують, що це було в 44-му році. При визволенні Дроговича, ми знаємо, що таких боїв не було, такі протистояння, які були 6 серпня на Польміні, правда, на тому заводі. Я вам скажу, я представлю документи, які є по прізвищах, в якому році там є заходи. Отже, неодноразово до нас надходять листи про те, підтвердження, чи хтось там є, чи немає.
Було по Василю дуже маса звернень, ми так само до кінця не знаємо, чи він був, чи є, чи він там перезаконує своєю гарматою. Чи він тут Але тут дослідження проводили колись, розкопали до саме якоїсь нижньої плити, далі нічого не знайшли, і тому перенесли. Бо та гарматура була велика, ми з неї могли справитися. Ось, ну і перенесли були ту гармату на так зване кладовище, радянський монів, так як воно називається. Ну я теж, звичайно, за демонтаж. Але за обов'язково ексгумацію, щоб поставити остаточну крапку, там питання, що вони більше не виникали, щоб ми знали чітку відповідь. Так, там нема перезахоронки, або якщо що було, ми їх похоронили. Все. Бо ми коли можемо робити демонтаж чи декомунізацію, ми зараз можемо ту обстежити територію. Звичайно. І тим крапок. У нас там шмарки, а тут зараз можна теж. Ні, крапи немає, то там має бути. Ну там така то є. Ні, та плити є. Ні, дивіді. Але завжди воно буде виникати, то не в тому місці, то в іншому місці. Ні, то в сутєві місці вся територія, як буде перероблюватися, вона вся повністю достатньо. Ви м'ятри розкопати, будете поставити крапку, і на цьому кінець ми будемо знати чіткі відповіді проведено. Так, а ми там виїжджали в фотографії, там є, наприклад, одна стоїть зірка, що той крап, вона відділена від тої іншої території. Власне, там виникати той квадрат, чи там ті трикути, його можна зразу теж, як той зірку не забиратися. І зараз той шмат території можна втечі, вже буде чітко знати, там немає. Хоча ми знаємо, але це буде документально підтверджено. Якщо є перезахоронити, це отець так само підтверджено, дякую. Бо на так, як всіма традиціями. Є людською покою. І не буде ніяких протестів. А може там дробичам на наших захоронили? А може який, хто його знає? Ні, ну так. Ні, просто вони в якийсь спосіб могли зробити. Ми не знаємо цього, правда? Ми може не знаємо. І так цікаво, що ви ще вдовиці. А з другої сторони, щоб нам потім ніхто нічого не закидав. Так, все. Вдовиці ще пише, що в тому меморіального комплексу, як символ пам'яті, власне, входить вогонь вічної слави. Тобто це треба теж визначити, чи це просто той символ пам'яті, що він був до меморіалу, чи це в комплексі меморіалу. Пані Галина, скажіть мені, будь ласка, бо знаю, бо це ж питання піднімало, що треба знімати з реєстру. Ми вже запустили процес зняття з реєстру? Ні. Ще не запускали. Ну, сесію рішення. Сесію треба. От наша робоча група, тепер дивіться, поступили пропозиції від громади, пройшло обговорення, створена сесія робоча група. Тепер наша робоча група виходить з пропозиції ініціативою на сесію щодо... Ми зараз допрацюємо проєкт рішення на сесію, а сесія має проголосувати, ну, підтримати. А сесія має... Ми маємо це розбити на сесії зразу. На дві частини. Зараз ми то все на декомунізація, ексгумація, зняття з реєстру. Зараз ми це все будемо. І рішення в сесії. Зобов'язати виконком, бо виконком буде займатися. Зобов'язати виконком тим займатися. Врегувати. Це все. Добре. Пані Ігор, у вас вже все, правда, пані Ігор? Так. Архітектура. Що стосується даного рішення, взагалі даного питання, декілька думок я дозволю собі висловити. Перше, безперечно, треба відпрацювати всі юридичні питання, щоб потім не було ніяких колізій, то однозначно. Але це управлінське рішення, яке, допустимо, доручається юристам, фахівцям, вони відпрацьовуються, і тут я не бачу великих проблем, то чисто адміністративно. Що стосується подальшої, скажімо, подальшого розвитку даної території, чи, бачите, тут ми завжди маємо підходити дуже обережно до таких речей щодо формування території. Якщо сьогодні подивитися на територію, яка історично вже сформувалася там, вона є досить складна саме для спорудження будь-якого роду пам'ятників, знаків і так далі, тому що то є перехрестя. З одної сторони історична забудова досить масивна, з лівої сторони, з правої сторони низькоповерхова. Тут є пам'ятник, наскільки я знаю, він називається «Борцям за волю України» і «Тисячоліття хрещення Русі». І тут є далі оцей комплекс вічного вогню. Безперечно, треба проаналізувати там ту ситуацію, але я вам скажу так, моє бачення. Якщо порівнювати Грушевського територію із
оцією територією, воно навіть не співрозмірно, тому що якщо робити такий дійсно пам'ятник, починаючи від, скажімо, тисячолітньої нашої історії і до сьогоднішнього часу, він буде затиснений. Там немає місця. Для таких речей треба простір. Треба, щоб він вписувався в загальну якусь територію. Тому я би дуже серйозно подумав. Тим більше, що моє особисте ставлення до таких речей, знаєте, знести пам'ятник Леніну і поставити там, я, наприклад, категорично таких речей проти. Тому що, ну, хто пам'ятає площу, стояв тут дядько. Ну, уявляєте, якби на його місці Дрогобича колись, ну, хто пам'ятає, коли Дрогобича, тоді Тарас Михайлович, може, то добре пам'ятає, коли Дрогобич, як дискусія йшла по пам'ятнику Юрію Дрогобичу. Були пропозиції там поставити, так, ну, тобто, то був дуже складний тоді процес. І дискусія там серед архітекторів дуже велика була. Були багато проти, що на тому місці, де він сьогодні стоїть, Дрогобич. Але я рахую, він зараз добре вписався, бачите, як продовження якоїсь архітектурного нового ансамблю. І... Ну, тому, наприклад, скажімо, коли ми споруджували сквер Небесної Сотні, там зразу визначене місце, що то має бути сквер, то не має бути помпезно, і таке було завдання архітектора. Ми тоді оголосили конкурс, серед місцевих, він був безкоштовний, до речі. Ну, була така ситуація. Досить камерно зробили, без якихось там серйозних акцентів, але він має своє місце в середовищі Дрогобича. Погано. Ну, я ще не чув, що хтось сказав, що це досить масштабно, він не є компактний. Для такої речі, про яку ми перед тим говорили, от Грушевського, не просто. Перше місце, якщо на мене, то є дуже вдале місце, от той, скажімо, зараз вільна та територія, ну, будемо називати його скверик, де Чорновола і, ну, коло площі, де Шевченко. О, там він дуже добре дивиться, сприйматися буде, це центр міста і так далі, але там трошки він все-таки затиснений, бо це ми трошки мала територія. А Грушевського для такого, ну я бачу там на Грушевського щось величне, таке дійсно пам'ятне. Тут, ну не знаю, воно, я не бачу території простору. Для таких масштабних речей. Ну, то ви спеціалісти, а ви експерти, ви спеціалісти. Ні, то ми розуміємо, розумієте, як ми професійний процес. Ви то бачите професійно. Будь-який процес, коли, скажімо, такі речі, як пам'ятники, сфери серйозні, ну, тобто, якісь такі знакові ці, оголошується конкурс, з обговорення йде, запрошуються спеціалісти, є містобудівна рада, всі висловлюються, потім містобудівна рада дає і свої пропозиції, і далі вже кінцеве рішення, ну, сесія має приймати, бо має бути все на законному рівні. Але ота думка, вона має бути сформована, і на сесію вже дається згодова. Дивіться, була слушна пропозиція пана Олега, щоб дійсно, дійсно, щоб громадськість теж висловила свою думку. Але на основі, але ви маєте так, але ви маєте дати 2-3 варіанти професійного бачення, що там повинно бути. Але якщо ви можете, якщо ми будемо виносити на 23 число, яка ж робота, то вже має мати на 23 число, бо я буду на сесії. Та ні, ти що, громадське треба. Ні, дивіться, ми на 21 число. Ми, дивіться, питання щодо облаштування. Це ще в процесі. Нам зараз треба почати процес демонтажу. Ну ти ж розумієш, коли ми будемо робити процес демонтажу, зразу маємо мені сказати, що там буде, бо я буду... На сесію нам треба дати, щоб сесія надала дозвіл виведення його з... Це перше. Попередньо прийняла рішення вважати за доцільне демонтаж даної території з подальшим облаштуванням, з урахуванням пропозицій архітектури та думки громадськості. Можемо так, ну, можемо далі. Це зараз формувати вишу. Ну, я, власне, хотів, щоб ми всі так завершили, що обмінялися думками і тоді сформували. Я запрічую. Так, прошу. Якщо говорити про, взагалі, про ту територію, саме це перехрестя, де зараз вічний вогонь,
Я, крім якогось такого скверу, спокійного і щоб без акцентів, ну, чесно кажучи, я би, ну, більше... Місце, як ви думаєте, тут дуже важко буде розібрати? Прошу? Це дуже важко буде піддаватися при на... При сучасних технологіях, то не проблема. Але це просто буде дуже так? То колись там, коли ж це, зараз то... Там же і дерева, там же і хвоя. Обсажено хвою. А може архітектора знає, як обіграти ту стіну таким чином? Ні, її не забрати. Ні, а можна нам це замовувати? Ви розумієте, її можна або обігрувати і щось зробити, або знести, зробити нормальні сфери і забути. Так, це нам теж потрібно виходити з наших можливостей. Зараз можемо тут... А нам Грушевського зробити нормальний, сучасний коп, щоб... Там мають люди ходити. Ну, давайте чесно. Хто ходить туди, до того пам'ятника, скажімо, борцям за волю? Ну, тепер вже ні, бо є... То ви заходи тоді ходять? Ні, ну... На заході вони ходять. Розумієте? Ну, я не знаю. Пан Іро дуже добре каже, там є густонаселені, там і школи, і садочки, і технікум, там все є, які заходи можуть проводити. Ну давайте так, є архітектор, яка визначається, вони професійні люди, ви слухали. Ми тут, ми всі, можна, ми всі говоримо про кошти, я розумію, це буде дуже корисно, тому моя думка, я вважаю, що такі речі, як має знати громадськість, це не має тільки, щоб сьогодні громадськість скаже, о, влада має поставити. Це мало би бути, нам треба так продумати, щоб кожен знати, що там буде, скільки це коштує, і кожна людина, яка би захотіла брати участь, долучитися. Буде по 5 гривень чи по скільки, щоб це знати, це буде, тоді це буде все народне, і люди будуть шанувати і цінувати. А то ми часом побудуємо, всі знають, хтось побудував, якісь меценати зробили, і про це забули. Ні, як кожен дасть гроші, приведе свою дитину, це теж моє, мій вклад в цьому є. Це моя така. Створити фонд. Фонд, до речі, та теж. Теж розумно. Дивіться, теж ми маємо підходити в комплексі до встановлень пам'ятників по цілій чи меморіальних комплексів по цілій нашій територіальній громаді. Дійсно, там, якщо ми маємо територію на Стрийській, де дійсно були місця розстрілів, дійсно її треба далі розвивати десь в цьому напрямку. Так? Тобто ми не можемо розкидувати, розпилюватися, має бути території, вони мають бути чимось десь символічні, і вони так і повинні залишатися. Ну, дивіться, ми можемо зараз вже підсумовувати, будемо підсумовувати. Отож, ну, всі, хто... А, пане Юро, я не пригадую виключення вашого чоловіка, правда? Вроді вже, якщо можна коротко, будь ласка, я можу слово запам'ятати. Ну, що скажу, однозначно я виступаю за демонтаж цього пам'ятника, але демонтаж з дотриманням всіх вимог чинного законодавства. Це раз. По-друге, звісно, що ми розуміємо, що даний архітектурний ансамбль, якщо так можна назвати, не відповідає ні духу епохи, який в нас зараз є, ні відповідає, мені здається, ні архітектурним вимогам суспільства. Тому однозначно, що треба демонтовувати. Ну, що я бачу там, однозначно, ну, багато думок, але щось було б пов'язане з якоюсь культурною спадщиною, історичною спадщиною. До речі, мені Миколаївича дуже подобалося, що був якийсь, можливо, парк там на куті. Щось таке, що внесло б позитивні емоції людям. От десь так. Ну, однозначно, це має бути якийсь громадський простір. Чи це парк, чи це є меморіальний комплекс, чи це будь-що інше. Ну, однозначно, ми не даємо цю ділянку під аукціон, ми не будуємо там ніяких житлових чи комерційних будівель. Тобто це місце, воно має бути громадським простором. В якому варіанті, в якому способі? Це ми, я думаю, просимо архітектуру дати певні архітектурні пропозиції і рішення. Ми їх кинемо на обговорення і затвердимо на сесію. Ну і можна зразу дати його кинути ту ділянку на сквер, щоб це загарантувати, щоб люди не знали, що вже є там буде сквер чи що таке. Якщо ми надамо статус цієї, навіть 21 числа, надамо статус цій ділянці як
територію скверу. Це не буде перешкоджати нам? Будівництво і тому подібне, там теж будуть певні моменти з початком будівельних робіт. Вже не спішити. Не спішити. Ну, і доручити характер. Ні, ну це все в наших руках. Ми то від нас залежить. Так. Дивіться, давайте, ні, хоч по хвилю. Я би хотів, щоб ми все ж таки вийшли з якимось рішенням по цій нараді. Тобто, за результатами наради, ми рекомендуємо демонтувати меморіал слави радянським воїнам дужка «Вічний вогонь». Окрім того, друге питання у нас фактично те, що прозвучало, провести, підтримано Михайлом Задорожнім, Олегом Дьоркою, стосовно аналізу усіх комуністичних символів на території нашої територіальної громади. Це важливий момент. Тобто ми маємо доручити, кому це доручаємо? Архітектурі чи культурі? Культура? Культура? Культура, надайте, будь ласка. Ні? Взагалі ні. Треба зробити на території громади маркування всіх пам'ятних знаків. Ну, це зрозуміло. Це автоматично буде розбіде. То всі пам'ятні знаки, то вже про інша нарада. Дивіться, давайте так. Архітектура спільно з культурою. Також залучаємо старост надати інформацію про усі наявні комуністичні знаки на території нашої територіальної громади. Так? З описом, з фотографіями, з місцем знаходження. Окей? Це не комуністичні, що підпадає під закон України про декомунізацію, в першу чергу. Так? Це два. Три. Юристам напрацювати алгоритм дій щодо правової процедури демонтажу. Зняття з реєстру пам'яток архітектури місцевого значення, цій культурі окреме доручення, розпочати процес зняття з реєстру пам'яток місцевого значення. Додатково юристам, думаю, напевно, пане Романе, залучаємо департамент вашого, щодо, власне, була слушна ідея, ми маємо зібрати всю базу доказову для підтримки того, що відбувся демонтаж. В частині того, що, наприклад, декомунізація – це одна історія, але є історія, наприклад, демонтаж, ну, значно, що комунальні підприємства здійснюють демонтаж. Ні, я не розумію. Юридичну складову, чи ми маємо право дотриматися закон про декомунізацію, знехтуючи законом про охорону пам'яток історико-культурної спадщини. Якщо цей об'єкт не є об'єктом, іменно той об'єкт не є частиною того культурної спадщини, то ми його демонтуємо, буде рішення. Дивіться, на сьогоднішній день воно є об'єктом. Для того, щоб нам легше було його зняти, так. Для того, щоб нам було легше його зняти, нам потрібно обґрунтування. Не лише це добра воля громади, а це там небезпека в частині там дорожнього руху, так? Аварійно небезпечна ділянка. Раз. Друге, там, скарги мешканців, руйнування, не знаю, можливо, якісь випадки травмувань там людей, та, чи ще щось, щось впало за шкортиці і так далі. Тобто, ну, багато таких. Але процес годин робить. Всі пам'ятні знаки з радянською звіркою будуть внесені в реєстр. Не було жодного пам'ятника, бо з Радянського Союзу був так. Встановили пам'ятник і зразу його в реєстр носили. Вони всі звірки внесені в реєстр. Не будь його доступно. Ми так однозначно можемо це зробити, тільки після дозволу зняти реєстр. Ні. Вони кажуть, що зараз без дозволу не можемо демонтувати. Ні, послухайте мене. Не путайте правильне рішення. Процес декомунізації проходить на всіх пам'ятних знаках, які внесені в державні реєстри, не тільки місцевого значення. Тому що це символ тоталітаризму. І ще йде про це. Так, і ми маємо зірку зняти. Це про те, чи ми маємо тільки зірку зняти, чи кому? Ми перший етап, ми маємо краба зняти, і тут звідти буде газ горіти. Все. Дивіться. Зірку ми знімаємо без жодних проблем. Секунду. Я не маю нічого проти. Ми можемо завтра поїхати до зірки. Ні, завтра. Я вам зараз скажу. Але ще раз, зрозумійте одне. Якщо
та зірка є об'єктом пам'ятки місцевого значення, якщо ми її демонтуємо згідно закону про декомунізацію, чи це не буде порушенням закону про охорону пам'ятки місцевого значення? Все-таки юрист нехай чітко визначить це питання, і вам дасть. Власне, для цього юристам розробити алгоритм дій. Можливо, нам легше буде і правильніше не зараз демонтувати, а все разом демонтувати. Якщо ми доведемо, що це є все символом комунізму, то буде легше нам демонтувати. Давайте юрист, хай, юристи це дослідять. Якщо йдемо поетапно, дивіться, в нас багато було символів Радянського Союзу. На четвертій школі був символ Радянського Союзу. Ми демонтували його на тому крапку. Школу ж не рухали, не рухали. Тому що не виникло тут ситуація. Я вам ще скажу, я маю досвід тої роботи, в Ленді робилася один рік. І не було супротиву громади, в кінцевому результаті, але ще раз говорю, ми зверталися до Інституту з пам'яті. Тоді очолював Ветрович, було все добре. Сьогодні Інститут з пам'яті не дасть вам досвід. Ну ви мої спозадайте. Тому робимо так, слухайте. Якщо ви хочете забороти справу, будете робити все разом. Якщо ви хочете щось зробити, розділіть зірку з екзгумацією. Тоді, коли ми зірку приберемо, ми багато питань знімемо, громада звикне до того. Вже був бачив, що процес пішов. І то буде легше це робити. Давайте взяли там. Добре, дивіться, ми ж не відкидаємо вашу ідею. Просто юристи додатково зараз це питання вивчають, які залишаться буде це. Якщо варіант фарш, рухаємося до самого. Давайте від виконкому. Хочете від нас? Звернемося до інституції на пам'яті, розробити фотографії, чи то підпадає, чи не підпадає. Ви зараз дивіться, що підпадає. І демонтуйте на підставі рішення. Можливо, цей закон про декомунізацію має якісь там внизу поправки, що навіть пам'ятки архітектури підпадають під декомунізацію. Це треба вивчити і все, і сказати чітко, можна, не можна. Так, все. Я думаю, що ви будете... Тож, дивіться, так, все, ніби все проговорили. Демонтувати, аналіз пам'яток, доручити юристам вивчити, розробити алгоритм дій, архітектурі підготувати проєктні рішення щодо можливого, що там буде розташовуватись. Ну і пропозиції. Коли наступна рада? Через місяць, через два? Який через місяць, через два? Ні. Я і за власні кошти позмову. Але дивіться, нам все одно треба виходити на 21 число вже на сесію. Вже, я би не відтягнув це, чесно. Так, 22. 21 числа на сесію я пропоную дати два рішення або одне рішення. Надати дозвіл щодо виведення цього об'єкту з пам'ятки місцевого значення, звернутися щодо виведення. І друге, провести демонтаж цієї зірки в межах закону декомунізації. Або декомунізації, але з дотриманням всіх там норм. Само собою. Якщо це закону декомунізації, то автоматично все закінчується. Драматично. Міша. Той, що буде поїде на тракторі, людина буде брати на себе відповідальність. Є закон про документацію. Я ж говорив вже 8 разів. Є закон про документацію. Є закон про охорону. Дай ти вистав юрист. Якщо так, то добре. Але має бути оце поєднання. Так, але тобі вистав. Шкодів тракториста не дьоргав. Я розумію. Все, у нас перше число виходимо. Все, все. Це оголошення. Можна зробити. Засідання після сесії, я думаю, до тижня часу ми проводимо. Одне оголошення, будь ласка. 14 жовтня, 79-та роковина дня створення Української повстанської армії. Наступний рік Сергій Купав оголошується на Львівщині, бо 80-ті роковини були. Театр творить виставу на Скорину, на свята УПА. І йде, як кажуть, вже поетапно, визначаючи це свято створення Української повстанської армії. Запрошую всіх вас на виставу на Скорину. Театр 16 година, 14 років. Висновок міської будівної ради. Не проєктна пропозиція, а висновок.
Ходи, я кави поставлю. Ходи, ви професійно, будь-яка правильно.